Все для фронту, все заради перемоги. Чого лише не передають українці на передову? Допомагають воїнам на Донбасі амуніцією, ліками та продуктами. Практично із початку антитерористичної операції на сході країни серед військових шириться вислів, що найсмачніші вареники – старебовлі, що на Тернопільщині. Ліплять їх працівники територіального центру соціального обслуговування Теребовлянської міської ради. Вдень тут опікуються старенькими та одинокими людьми, а у позаробочий час пам'ятають про захисників батьківщини. Працівниці терцентру власними силами закуповують борошно, яйця, картоплю і беруться до роботи. Цього разу рекорд – жінки виліпили 3000 вареників. За доброю українською традицією їх заправили шкварками і за напрацьованою схемою відправили через волонтерів на схід країни, аби хоч таким чином захисники вітчизни перед великодніми святами відчули затишок рідного дому.